Рефлексії світла. У Коломиї відбулася персональна виставка фотографа Олега Огородника. Митець зі Львова представив 35 класичних фотографій, створених ексклюзивним методом за допомогою яєчних білків та срібла. До слова, техніка, у якій працює Олег Огородник, не дозволяє створити два однакових фото. Життя у горах, жанрові сцени зі Львова та Амстердаму, кораблі, оголені натури, портрети. Саме такі зображення привіз Олег Огородник до Коломиї. Аби вловити кадр фотографу зі Львова, доводилось багато їздити. Митець з фотоапаратом не розлучається. Я фоторепортер газети «Львівська пошта». Приходиться багато їздити, перше в гори, щоб познімати людей, поробити цікаві портрети. То по місту ходиш, бачиш десь цікаве щось і фотографуєш. Там, коли йдеш на завдання або з завдання. Це вже третя фотовиставка Олега Огородника у 2018 році. Перша – це були виключно фотографії ню. Їх митець демонстрував у Івано-Франківську. То так само є нелегко. Тому що треба світло, треба, щоб були якісь пози нормальні. Я не беру там якісь фотомодели простих дівчат, але слухняних. Цьогоріч відбулася і найсумніша виставка фотографа, яка називалася «Моя Ольга». На честь дружини. Яка померла, яку я фотографував останні півтора місяці, до останньої секунди життя. В житті її дуже мало фотографував. До Коломиї Олег Огородник привіз тільки одне фото, яке нагадує про дружину. Фотографія така з 9-го дня, коли я повертався з Свинтера. А там ту виставку я просто заховав і, напевно, її більше ніде не буду експонувати. А чому більше не показувати? Я не знаю, тому що це важко. Олег Огородник фотографує уже понад 40 років. Розповідає, дуже прискіпливо віднісся до виставки у Коломиї. Тут зібрав кращі роботи. Цю виставку оглядали деякі художники у Львові, казали, що Олег – то є бомба. До нашого міста привіз фотографії, створені та надруковані особливими методами. Одна техніка – це анотіпія, а друга техніка – альбум. Коли треба там взбити з курячих яєць білки, от, потім туди додається хімія, наноситься все на папір, а потім вже криється сріблом і друкується від сонячного світла фотографії. Митець Ярема Проців каже, техніка, у якій працює Олег Огородник, не дозволяє створити дві однакових фотографії. Для виготовлення одного знімку автор витрачає 7 годин. На цій фотографії сидиться під збільшувачем і буквально навіть не та година, не та хвилина, не та секунда. Я вже не кажу про температурний режим, кількість попаденого світла, яка напруга тоді була, чуть-чуть пару люмін, все вже. Ярема Проців Олега Огородника називає тим, на кого потрібно рівнятися. Він є вагомою фігурою не тільки в Україні, а в міжнародному масштабі. Подивитися роботи Олега Огородника у Коломиї можна до середини вересня. Виставка знаходиться в мистецькому центрі «Світовид».